Гра у хованки з поліцією закінчилась затриманням. Вінницькі поліцейські знайшли зловмисника, який напав на 78-річну пенсіонерку. Жорстоко побив її та пограбував. Від слідства чоловік переховувався майже 2 роки. А коли поліцейські увірвалися в його будинок, той вирішив заховатися від них у шафі. Утім, спритника таки вдалося затримати. Що тепер йому за це загрожує, дивіться далі у сюжеті. Без запрошення та навіть без стуку на Вінниччині чоловік вирішив підзаробити на життя, вдершись до пенсіонерки та пограбувавши її. Зловмисник розбив вікно в будинку старенької, напав на безпомічну жінку та почав лупцювати її кастетом та ногами. Скориставшись її становищем з повними кишенями награбованого, чоловік втік з помешкання в невідомому напрямку. Зловмисник, розбивши вікно, потрапив до будинку потерпілої, добив її кастетом, душив, при цьому вимагаючи грошові кошти. В результаті чого він забрав її особисті речі та втік. Ця подія трапилась майже 2 роки тому. Зловмисника шукали аж дотепер, адже він ретельно переховувався від слідства, кажуть у поліції. Коли правоохоронці спільно з бійцями корду увірвалися до його будинку, чоловік, схоже, ще мав надію на порятунок, адже вирішив заховатися у шафі. Тепер ж, ніж він знайшов потаємний вхід до Нарнії, його вже запримітили поліцейські. Перешкоджали слідству, переховували свій органи відповідного сліду. Це є підтвердження. Після затримання 24-річний чоловік згадав про події минулого та навіть зізнався у скоєному. Можу сказати, що це не так, як воно. Да, я там був, як я можу сказати, що я там не був. Увесь цей час вінницькі поліцейські працювали над розкриттям цього розбійного нападу. В ході проведення багатьох оперативно-розшукових слідчих дій та ряду експертиз було доведено причетність до вказаного злочину 24-річного мешканця Махнівської територіальної громади, за що йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Як виявилося нині, підозрюваний вже перебуває під слідством за вчинення іншого розбійного нападу у Київській області. За цей же злочин він може отримати покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».